Добрий день. Ми продовжуємо наші мандри вінницькими хуторами. Це таке село, яке вже стало містом. Відповідно, вгадайте, в якому місті? Місто Вінниця. І от Наталя Васильівна, з якою ми бадзьоню щойно приготували, веде нас до Тітки Олени, яка буде готувати пиріжки із горохом і капусту, нашу традиційну хуторянську. Ого, так то ми дві страви побачимо її виконання. Так. Я заради таких зустрічей і їжджу по Україні, щоб навіть у сутужний такий невеселий час додавати, ну, якось дещо цю позитиву. А позитив знаходиться в людях, в наших серцях. Так. Радіємо, чекаємо перемоги і молимося за наших захисників. Так, ось такий двір. Чудовий двір. Квіток навесні буде дуже багато. Це до господарів. Заходьте. Прошу. Добрий день! Добрий день! Раді вас бачимо! Проходьте! Чи це правда, що раді? Чи це... Заходіть! Ой, дайте роззутися. Ой, як ви танцьовуєте? Добрий день! Добрий я день. Костя. Не знаю. Я вас знаю. Скільки ми вже знаємо вас, Боже, по 1+1 і так. Ви герої України. Та ну, герої України на фронті. А от я знаю, що пиріжки тут будемо зараз робити. Так, справжні українські з горохом, які у нас вже давно. Мене дуже кум любить їх. І я як напечу, я йду до нього. Прийду, а він мене цьом-цьом-цьом, а я його цьом-цьом-цьом. Так, а що Борис говорить при всіх цьома? Це куму все можна. Все тобто можна. Ви не ревнуєте? Ні, ніколи не. Молода, красива, зарная. І так добре нам обом. Все, ми влаштовуємо світло, принесли. Вінницький ліцей номер 20 потурбувався, щоб тут було світло. Ага. Добре. Гарні, як горнятка з меду. Іди сюди. Гарні. Задуть ні, давай. Спереді. Гарні, як горнятка з медом. Гарні, ззаду і спереду. А тепер дивіться, до роботи. А, це перед роботою так треба. Закличка була до роботи. Я її причастила. Так, отже, пиріжечки ми готуємо на сировиці, але можна готувати і здобне тісто, коли піст, то на водичці лише готуємо. Приблизно на маленьку порцію це стакан сироватки, пів пачечки дріжджів. Тако, це багато, бо вже воно в нас повилазить з миски. Пів пачечки дріжджів, так. Додаємо трішки цукру. Ложка цукру і чайна ложка солі. О, і ще я зараз... А, олійка є. Ну, це... Розколочуйте. Розколотити. Щоб дріжджі розійшлися. Вися, щоб воно нам були гарненькі. О, Наталочка, от ми як зробимо, на всю вулицю будуть. Буде пахнути воно. Так як завжди, раніше всі весіля, всі родини, хрестини. Ось робили самі, готували завжди самі. І одно яєчко вбиваємо. О, вбили одно яєчечко. Ой, чекайте, я ще всієї солі не висипала. О, буду смачненьким. О, Наталочка, бачиш, як ми таку по-справжньому, по-своєму. Дріжджі мають підійти, тоді додаємо борошно. Мішаємо і додаємо. Олійки.
як машинкою. О, тісто замісили ми. Гарненьке тісто, воно підійде зараз нам. Поставимо його в тепленьке місце. Начинка в нас горох намочений. На м'ясорубку перетерти, а потім ще я беру макітру і крутю. Хорошо, хорошо, щоб воно таке було м'ягеньке, запашненьке. Тобто це старий горох, бо я чув, що старий, бачить, жовтий, да, жовтий, жовтий старий. А з молодого можна робити? Молодого це вже ні. А їм треба обов'язково, щоб був сирий. А коли варити, то дуже-дуже смачні пончики виходять. Пухенькі такі, а ще такі здорові зроблю. Та й сусід завжди просить мене, щоб я йому приносила. Пончики ці? Так, бо в нього один зуб остався, то я. А вони так йдуть йому на смак. Тобто з одним зубом можна жити? Так, запросто. А з цим то треба два зуби. Перчимо. Обов'язково. О. Тепер цибуля. Потерта цибульку додаємо. Сира цибулька. Це так, а, це на, такі, на перці. О, дві цибулинки таких треба. Перточку. Да. І додаємо солі. Так, вимішуємо горох з цибулькою. Важливо, щоб горох був добре набухший. Ось він цілу ніч має бути в водичці. Та з вечора його треба замочити і трошки всипати туди соди. Тоді горох, і навіть коли на пончики ми готовимо горох, то теж його трохи соди додати, він потім, коли він намочується, і тоді виходить, він дуже хорошо розварюється. Матіль, добре. А пахне як, ну. Так. Горох готовий. Якщо горох дуже сухенький, то додати ще ложечку дві водички. Щоб він був ось такий масткий. Да. Пиріжечкою він собі буде пектися і... А ну, давай подивимося. Хороший, так. Да. О, дивіться, яка гарна. Ой, гарна ж у нас. Тісто підійшло. Тричі з'явилося. Так, зараз чекай. А мукечку ми не взяли? Борошно принести. Зараз я побіжу, Наталочка. Бери приклад і це. Чуся, і вчися, вчися. Отако. Колись бабуся диви. Робила, дивилася, раз, тепер диви. За вами раз. Будемо дивитися. О. Два. Три. Ой, диви в нас, які будуть. Трошки підпилити борошно. Рівненькі такі робимо кульки. І вони виходять одинакові всі. Як ми вдачно. Ой, тісточку. Так, будемо ліпити. Розпочаємо. Човником виходить. Особливість цих пиріжків в тому, що вони обов'язково мають бути ось відкриті. Да. Тобто, коли горох, пар да. виходить із гороху, так? Да, то а він вже... Ось такий. Угу. Так це як хачапурі виходить. Ну, хачапурі. Кухня взагалі така цікава дуже історія, тому що дуже багато є схожих особливостей. Хтось до нас приходив, кудись наші їздили, привозили якісь особливості тієї чи іншої сторони. Ой, які вони гарненькі виходять. Ми так стараємося. Ну, от дивіться, яка красота, прямо красота. Ну, чудові. І вам не набридає оце? Що, ліпити? Так. Ні. Ну, це ж ви який раз уже 100-й, 2000-й за життя. Чомусь такі пиріжки зараз останнім часом рідко роблять люди, але вони смачні. Смачні. Була здивована сусідка, колись просить маму, мама старша її, тітку Олену. Ось, каже, їду додому, а Люді 50 років вже було. І каже, прошу маму, спечи мені пиріжків з цим зеленим горохом. Оце дійсно традиційні наші.
так, пиріжки. Так, зеленим горохом. Можна зеленим. Зеленим, так. Да. Молодий, так? Свіжий. Можна, ні, ну не свіжий, такий сухий горох, але може бути зелений, може бути жовтий. Угу. Ось сирий горох, не варений. Ось ці пиріжки пекли зазвичай ось на Різдво, на пісний вечір, на обіди. Спекли досить часто, на похорони. А я часто, бо думаю, ми вже з дідусем прожили 53 роки, та я думаю, як я йому буду рідко пекти, то він мене може покинути. Та він сказав, що пічні нікому не віддасть, нічого. Пічні, ти що? І благословив вас станція мене на цю всю справу святую. А хто ви за фахом? Я? Я робила на заводі фінансистом. Да. Фінансовий директор? Так. Да. А потім ще мені прибавили до... Потім начальником фінансового відділу, потім мені ще... А завод чим займався? Чоловік? Завод. Завод ваш. А завод наш виготовляв. Віси. Ну, знаєте, зараз все на електроніку, а в нас такі були 200-кілограмові віси. І ми їх завжди скрізь відправляли. Продукція йшла в нас чудово. Колектив у нас був дуже добрий, такий дружний. І я там попрацювала, аж поки не закрили. Ну от ви як фінансовий фахівець, так? Да. Скажіть, от по нинішнім часам такі пиріжки, вони дуже затратні? І, вони, це саме-саме, що і таке ситне, і бюджетне. Да. Так це, що треба їх пекти. Пиріжки змащуємо збитим яйцем, щоб вони були рум'яненькі. А коли печемо на воді, пісні відповідно, то все не можна. А я жар витягую жар. О, піч нагоріла. Піч нагоріла. От ми з дідом. Це нам ще піч построїв дідушка наш ще давно-давно. О, і коли в нас тут газ проводили, всі почали викидати все. А я подивилася, ми з дідом, така гарна піч, і грубка. О, і, викидає, а тепер я йому кажу, ну, о, діду, які ми були молоді, але розумні, які ми були, що ми цю піч оставили. О, якраз така. А це коли кидаєш муку, якщо чирінь дуже гаряча, то... Чирінь – це чирінь, печ, так? Якщо чирінь гаряча, то борщ не горить. І ще треба підождати, щоб воно стигла піч. Бо почне знизу пригоріти і зверху почне пригорати. Ну і що вам каже це борщ? Чудово, чудово. Да. Так, що ми... Можна саджати пиріжечки. Ай, які... Ну, зараз ми їх сховаємо сюди. Вже пройшло 45 хвилин, вже до 50, нам вже треба подивитися, які вони. Ой, дивіться, які вони в нас гарні. А спеклися, як гарно. Рум'яненькі, духмяненькі, запашні такі. І прийдеться знов до кумові нести. Ну. І він мене знов цьом-цьом в щочку. А я теж його цьом-цьом в щочку. Ой, як добре буде нам обом. Ой, Боже. Обов'язково ці пиріжечки потрібно споживати з часничком. Робиться така мачанка, часник перетирається. Це кум іде, мабуть. Може. На пиріжки. Почув. А кум почув, що там
Вже родненький лишився. А до сусід заглядає. На тарілочку їх, положимо на тарілочку. Я зараз принесу тарілочку. Потім пиріжечки викладаються на тарілочку. Ось. І поливаються часничком. Не жаліємо. Можна ще зробити рідше і весь пиріжечок мокати. Це роблять тоді, коли пісні пиріжки. Тісто там трішки таке важче, тугіше. Це традиційна така страва на вінницьких хуторах. Не з'їм так понад кушею. Тому що це ж не сила витримати. Так, ні, таку а дивіться, красу. Як пахне. Кум не даром мене цьом-цьом, не даром, ні. Смачні, правда? Надзвичайно. Ви колись такі куштували? Такі ні. О, на здоров'я. Я навіть говорити не можу. Як я вас поцілував оце. То цілуйте, цілуйте, Боже. Навіть горілки нам не треба. Ні. За радості стільки. Українці – це золото, це такі люди. Це така нація наша, які вони хазяєвиті. Бо я по собі знаю. Ну. О, хороше. Ну. Наталочка, Оленочка і всі, хто нас дивиться, до перемоги. Тому що нам ще, ми не навеселилися, ми не нажилися. Угу. І у нас все ще попереду. Все буде Україна. Буде. Музика.